сподіваюся, ви вже 100% прокинулися після такого музичного супроводу. Олександр Божик, скрипаль-віртуоз, сьогодні у студії «Файного ранку». Доброго ранку, Олександр. Доброго ранку. Раді вас бачити, і насправді це вже така добра традиція «Файного ранку», що вже другий рік поспіль ви до нас приходите в гості, і не випадково, насправді. 11 січня у Тернополі відбуватиметься масштабне музичне дійство, до якого ви маєте безпосередню дотичність. На що чекати тернополянам вже зовсім скоро? Розказуйте, діліться секретом. Дійсно, це хороша традиція, і мало того, я недавно так згадав, що саме 11 січня і минулого року був концерт. Тобто це не випадково, напевно, така дата, і був дуже класний концерт, бо я дуже тепло пам'ятаю зал Тернополя, тернополян, який в нас був повний аншлаг, я щиро надіюся, що цього року так само буде. І буде музичне шоу, приїжджає цілий рок-оркестр, будуть нові композиції, як авторські, так і сучасні хіти. І в мене є така певна місія показати всім, наскільки скрипка – це унікальний і сучасний інструмент. І хто вже був на моїх концертах, той це вже розуміє. Вже переконався. А хто буде перший раз, то запрошую. 11 січня буде дуже круто. Олександре, під час своїх концертів ви виконуєте як і класичні твори, так і сучасні такі певні інтерпретації. Зокрема, композиції навіть того самого гурту американського. Зараз не згадаю точно назви, але багато там різноманітних гуртів. Чи важко працювати над такою інтерпретацією, взагалі, як обираєте ту чи іншу композицію сучасну? Насправді це дуже цікава така робота, нам мені дуже подобається грати таких композиторів, як Вівальді, Чайковський, Паганіні в сучасному звучанні і грати якісь рок-хіти, як Майкл Джексон. Минулого року ACDC теж саме, ACDC. Так? Цього року я зробив цікаво, я поєднав в одному творі Вівальді і ACDC. Вони звучать одночасно, це дуже цікавий експеримент, і таких експериментів буде багато. Минулого року це було дуже класно, було Imagine Dragons. Цього року я хотів так само взяти якийсь такий хіт, який зараз є сучасний. Чесно кажучи, я щось так нічого такого не знайшов, щоб пасувало для скрипки, але, може, чули про таку інтернет-сенсацію, як Джері Хейл. Так, звичайно. І коли я в супермаркеті почув «Охрана тмена», я собі задався ціллю щось зробити так само з її репертуару. І це було не так-то і просто, але мені це вдалося. І таку Джері Хейл так само на скрипці в рок-оркестрі тернополяни зможуть почути. Тобто буде багато експериментів творчих. Ви точно здивуєте тернополян. Я в цьому переконаний, що здивую. А можемо ми вас просити, аби хоча б шматочок, от, наприклад, якоїсь композиції зараз зіграли у студії «Файного ранку», зокрема, інтерпретації сучасних виконавців? Сучасних виконавців. Так. А я спробую вгадати, що це. Добре. Почнемо зі старішого. Добре. Це Вівальді, так? Практично близько. Близько. Класичний композитор, але це Паганіні. Паганіні. Добре, а отаку. Так, мені потрібна допомога залу, не можу вгадати. Майкл? Майкл Джексон. Так, це добре. Так. Мама. Це група Queen. Правильно. Ура. Сама собі поаплодую, принаймні щось згадала. Так. Це дійсно круто звучить. Так, там такої музики буде насправді дуже багато. І, чесно кажучи, ми навіть зіткнулися з такою проблемою. Ми приготували забагато музики, тому що хочеться багато чого нового заграти, і ми тепер відсіюємо. Тому що трохи забагато ходить музики, і якщо, скажімо, у Львові в нас є двійний концерт в один день, тому нам точно треба обрізати. В Тернополі концерт один, тому, можливо, ми його зробимо трошки довше, щоб зіграти всю ту музику, яку ми приготували цього року. А скільки приблизно триватиме концертна програма? І скільки композицій, якщо так рахувати на десятки приблизно? Як піде, тому що ми, коли граємо композиції, в нас нема такого, що в нас прописано, що композиція триває 3 хвилини, наприклад. Я люблю експериментувати, я можу щось повторити, щось зупинитися, щось поспілкуватися. Тобто імпровізація під час концерту? Імпровізація. Є певні рамки, але це імпровізуємо. І, звичайно, що, як пам'ятаю, минулого року в Тернополі ми грали на біс Coldplay і ACDC. І це єдине відео, яке в мене залишилося на моєму телефоні. І це було дуже круто. І це такий біс, де коли я вже зі сцени зіскочив в зал, і ми ж цілим залом фактично танцювали на цьому бісі. Тому буду
буду бісувати, поки будуть хлопати. Насправді, деякі музиканти переконані, що публіка в кожному місті трішечки відрізняється. Тобто і по-різному зустрічають, так, і різна кількість, зрештою, приходить на концерти. Ти можеш стверджувати, що публіка в Тернополі відрізняється від публіки у Львові чи, наприклад, там у Франківську? Є якась відмінність чи ні? Не подумайте, що я це говорю в кожному місті, наприклад, що от в вашому місті найкраща публіка, але це дійсно є правда, одна з найкращих – це дійсно в Тернополі. Як показав минулий концерт, це було дуже круто. І коли я виходжу на сцену, звичайно, що я реагую на публіку, я відчуваю цей настрій. Угу. Деколи я можу міняти програму під час концерту, у нас є певний список, але я кажу, хлопці, цей твір тут, наприклад, він не піде, давайте зграємо інший твір. Тобто я вже відчуваю публіку і тернополяни надзвичайні, надзвичайно теплі. І зразу з першої композиції вони активно включаються, аплодують, і це мені дуже подобається. Тому я часто кажу, я з нетерпінням. Я не в кожному місці це говорю, але я з нетерпінням чекаю на зустріч з тернополянами, тому що вони одні з найкращих, що були в моїй кар'єрі. Скільки часу потрібно готуватися до концерту такого масштабного? Скажу відверто, я розпочав підготовку вже практично з зими минулої, тому що це треба придумати твори, які я буду виконувати, що я хочу з чим мішати, що я хочу подарувати, тому що так само буде багато авторських композицій. Тому я цілий рік готуюся до цього концерту. Хлопці, наші дівчата, які грають в оркестрі, ми зараз вже з ними розпочинаємо репетиції. І вони ще самі не знають, що я приготував, які ноти будуть. Це буде для них теж своєрідний сюрприз. Для них буде сюрприз, але нам достатньо буде 3-4 репетиції, тому що ми завжди не повторюємо концерти. Звичайно, що десь половина концерту це буде найкраще, що ми колись виконували, а фактично половина це всі нові твори. Але професіонала, в принципі, достатньо 3-4 репетиції. Олександре, ти окрім того, що готуєшся до концертів в Україні, ти ще й встигаєш подорожувати, тому що на твоєму YouTube-каналі знайшла відео, яке запущене, якщо я не помиляюсь, 19 листопада. І саме вказано, що ти в цей час був в Сполучених Штатах Америки, в Нью-Йорку. Часто ти подорожуєш саме за кордон? І я так розумію, це не випадково теж, тому що, мабуть, тішиш наших діаспорян своїми концертами. Звичайно, що часто. Навіть, скажу більше, в мене концертів за кордоном більше, ніж в Україні. Mm-hmm. Це наразі так. Ми ще на Україні нас так ще добре не знають, як, скажімо, як це не дивно, в тій самій Польщі чи в Америці. І якщо питається конкретно за Америку, це був благодійний тур в підтримку наших військових, їхньої реабілітації. І я виступав, і Оксанка Муха виступала, і нам вдалося за 5-7 концертів зібрати більше ніж 60 тисяч доларів. Це немала сума, так? Немала сума, і діаспора дуже добре відгукується, і ми допомагаємо реальним військовим, ми їх трошки підліковуємо. І це є така благородна справа, і дійсно на YouTube-каналі я таке виставив відео на авторську композицію «Повітря – це ти», бо трошки хотілося поекспериментувати. Так. А цей рік було багато поїздок, це була Америка, Румунія, Ізраїль. На наступний рік заплановано ще більше поїздок, це вже після мого цього зимового туру, то я складаю чемодани і вирушаю далі. Одразу ж, так? Не даєш собі часу відпочити трішечки, побути з сім'єю, посвяткувати? Сім'я... Тернополь у нас 11 січня, після того ще буде декілька міст на протязі січня, і після того день-два пакую чемодани і святкувати немає часу. Чекає Канада, чекає Португалія, Австрія і інші країни, і Польща. Зрештою, для людини, яка любить свою справу, це давати концерти, це теж своєрідне свято. Це величезне свято, я дуже люблю виходити на сцену. Тому це і для мене велика приємність, тому що я дійсно люблю те, що я роблю. Ти сказав, що за кордоном вас знають більше, ніж в Україні. Чому? Чому так відбувається? І що потрібно саме робити ще в Україні? Це більше промоції, це більше концертів в різних містах, не тільки, можливо, в обласних центрах, а в районних центрах, тому що звикли вже приїжджати саме в великі міста, а маленькі містечка, вони так залишаються осторонь, хоча там публіка теж спрагла до такого виду мистецтва. Скажу, що з кожним роком я, в принципі, географію виступів збільшую, і це досить затратний проєкт, той, який зараз я привожу до Тернополя, тому що це багато чоловік на сцені. І в маленькі містечки це досить складно вирушати, і нам деколи треба більш великі сцени просто. Тернопіль, Франківськ, цього року ми ще додаємо Рівне, Луцьк. Звичайно, що Львів, вони ці сцени мають, тому ми з кожним роком міста додаємо. І, можливо, колись цей проєкт буде трошки зменшений, тому що фактично 30 людей на сцені. Це досить складно. Трошки зменшимо склад і відправимося і в інші міста обов'язково.
Ще цікавить мене такий момент, окрім різноманітних сцен в різноманітних містах, чи відвідуєш ти певні фестивалі? В Україні їх дуже багато, але я так розумію, саме для такої музики теж мають бути відповідні фестивалі. Ну, наприклад, цьогоріч ми можемо вже пишатися, тому що на Тернопільщині, саме в Заліщиках, вперше відбувся фестиваль «Інструмфест». Це, власне, фестиваль інструментальної сучасної музики. Чи є подібні фестивалі в Україні і такі фестивальні майданчики саме для твоєї музики? Я переконаний, що в такій фестивалі є. І, звичайно, що скрипочка, вона повинна звучати, я думаю, на любих майданчиках, тому що вона, як це досить сучасний інструмент. І якщо минулого року в нас було багато виступів на таких фестивалях, але у складі такого проєкту, як «Володарі стихій», угу, де були музиканти-інструменталісти, і я був відповідав за стихію вогню. І ми приймали багато участі в фестивалях, не тільки в Києві, але і по Україні. На цей рік ще підтверджених, наскільки знаю, фестивалей немає. Але я би з радістю відгукнувся і поспілкувався з друзями-інструменталістами, тому що відчуваю, що я маю що розказати завдяки цьому чуду інструменту. Насправді багато не тільки музикантів, а творчих людей, зрештою, і ведучих теж на наступний рік собі щось планують. Якісь такі ставлять амбітні плани, цілі, дехто навіть списки складає. Твоє must do наступного року, окрім гастролей, можливо, якісь творчі колаборації з іншими музикантами українськими, можливо, не з українськими? Є дуже багато проєктів, але я би хотів сьогодні розповісти про такий свій проєкт, який існує буквально місяць-два. Це ми разом з дружиною, вона грає на фортепіано, зробили проєкт під назвою «Божик дуо». І ми пишемо, окрім авторської музики, кавери на відомі хіти, і українські, і світові. І ми на нашому ютуб-каналі ми викладаємо кожного тижня нове відео. І якщо це починалося спочатку просто зі зйомок в нашій квартирі, то зараз це вже ми вийшли на більш такий професійний рівень. Ми наймаємо студію професійних операторів. І на наступний рік це досить величезна цифра, але 52 відео щороку. Це досить складно, але ми ж просто шаленіємо від цієї роботи. Тому, окрім мого проєкту такого сольного, я вірю, що буде ще прозвучить скоро проєкт як «Божик дуо». І ми так само відправимося в концерти разом з цим проєктом. Ну, це дійсно амбітний такий план. 52 відео – це масштабна робота. Це стільки часу займаєте, ви собі навіть не уявляєте. Я зараз фактично весь час працюю над цим проєктом. А хто був генератором ідеї? Дружина чи ти? От сказала, давай робити щось таке разом, тим паче. Ми завжди на сцені, в принципі, виступаємо, але ми фактично разом. Разом вона деколи подає ідеї, наприклад, якісь композиції, наприклад, «Зорі запалали без обмежень». Я не, досить складна композиція, я її не дуже хотів зробити, але я зробив її по-своєму, по-авторському. І скажу по секрету, ми виставили це відео на ютубі, воно збирає дуже багато лайків. І через два дні мені лідер гурту «Без обмежень» позвонив і сказав, що почув кавер. Я дуже переживав, трубку від нього брати, але він сказав, що йому дуже сподобалося, тому що я не просто здер мелодію, я її зробив по-своєму. І йому дуже сподобалося, і він попросив, щоб я зробив ще декілька їхніх каверів, щоб ще послухати, як я працюю. Ну, це, як на мене, найкращий комплімент в такому випадку, правда ж? Так, це найкраще, коли автор цієї композиції фактично дзвонить і каже, що круто. Тому ми на правильному шляху. Скоро вийдуть кавери на Beatles, не знаю, можливо, Пол Маккартні подзвонить і скаже, що йому сподобалося. А чому б і ні? Зрештою, так. Олександре, насправді ми з тобою спілкуємося в такий період перед новорічно-різдвяних святкувань, і я просто не могла тебе не запитати про святкування і різноманітні такі моменти. Вирішила тобі організувати таке невеличке бліц-опитування. Якомога швидше намагайся відповідати на запитання, їх зовсім не багато, вони зовсім не страшні. Отож, бліц на файному ранку для Олександра Божика. Перше запитання: яка найулюбленіша твоя коляда? Боксер рождає, бо я знаю всі стовпчики. Круто. Чому віддасиш перевагу олів'є чи вінегрету? Вінегрета. Чи писав листи до Миколая? Писав листи до Миколая, поки сам не став Миколаєм. Чи приносив тобі Миколай прутика? Прутика? Ні, ніколи. Твій улюблений десерт? Морозиво з повидлом. Які страви, власне, з різдвяного столу вмієш готувати самостійно? Напевно, якесь печене м'ясо. Круто. І наостанок, вмієш кататися на лижах чи на сноуборді?
Дуже боюсь цього, тому що переживаю за руки. Як бачите, я вже навіть вчора пошкодив палець. А що говорити про лижі? Так, це небезпечно. Це дуже небезпечно, тому я більше за такий спокійний відпочинок. Слухай, спасибі тобі величезне, що ти сьогодні до нас завітав. І наостанок для нас, і для мене, для нашої команди «Файного ранку» і телеглядачів ще якусь бадьору композицію, аби ми вже точно прокинулися. Бадьору композицію? Добре. Це буде таке, як демо маленьке концерту. Тому що, як бачите, дійсно палець пошкодив, і я зараз граю на скрипці фактично трьома пальцями. Олександр Божик, скрипаль-віртуоз у студії «Файного ранку», а вже 11 січня він здивує усіх тернополян та гостей міста масштабним музичним дійством. Отож, не прокавте ні в якому разі.